Система оприскування починається з заправки. Тобто сама заправка знаходиться, управління заправкою знаходиться в цьому місці. Тобто ви бачите про собою сервісний пункт, де оператор проводить операції заправки, промивки бака, промивки редуктора і так далі. Тобто він інтуїтивно зрозумілий. Знаходиться тут інструкція російською мовою, яка зрозуміла для всіх операторів і дуже легко з нею працювати. Оприскувачі Патріот комплектуються баками з нержавіючої сталі. Для оприскувача дуже важлива форма баку. Для того, щоб мати якісну суміш, рівномірну концентрацію хімікатів, пестицидів, бак повинен мати правильну форму. І система всередині повинна перемішувати якісно продукт по всьому об'єму. Основою стабільності штанги є підвіска оприскувача. Ми бачимо підвіску нашого оприскувача, ми її називаємо авіаційне шасі. Чому так? Тому що похилий важіль, на якому кріпиться колесо, він компенсує і поздовжні навантаження, і поперечні навантаження. Також в комплектацію наших оприскувачів ми завжди включаємо таку опцію, яку ми називаємо активна підвіска. Що це таке? Ця опція включає в себе замість амортизаторів гідроциліндри. І система автоматично контролює тиск в приводі гідромоторів, і відповідним чином реагує тоді на тиск в гідроциліндрах. Тобто, якщо одне колесо пробуксовує, тиск тут падає, система автоматично перерозподіляє навантаження гідроциліндрами на те колесо, яке буксує. Тобто, додає навантаження там, де воно буксує, щоб зменшити пробуксовку, зменшує його на іншому колесі. Також ми тут бачимо гальмівну систему, тобто тут встановлені у нас робочі гальма, вони встановлені на передніх колесах. Оприскувачі Патріот комплектуються також паркувальними гальмами. Паркувальні гальма встановлені в кожному колесі, а включаються автоматично, коли ми розблоковуємо систему роботи оприскувача в кабіні. Оприскувачі Патріот обладнуються насосами подачі робочої суміші відцентрового типу. Відцентрові насоси вони найкраще підходять для оприскувачів, тому що вони вкраплення пестициду в воді. Тобто пестицид, він це не робоча суміш, це не є 100% розчином. Тобто робоча суміш це колоїдна маса, це звісі пестициду у воді. І вони навіть в самій одиниці об'єму воді кількість пестициду в різних тих точках може бути різна, і розміри цих вкраплень вони можуть бути різні. Для того, щоб зробити рівномірну суміш, ще краще мати відцентровий насос, який своїми лопатками розбиває краплини пестициду, роблячи її більш рівномірною для кращого оприскування. Для налаштування необхідної ширини колії є в нас дуже зручна система – це гідравлічна зміна колії. Тобто оператору не потрібні спеціальні пристрої для того, щоб розсунути колеса. З кабіни однією кнопкою можна виставити потрібну розширену колії. Єдине, що потрібно встановити – це ліміт, максимальний ліміт ширини колії. Тобто встановлюється стопор і залежно від того вже оприскувач працює або в полі на повну колію, або при переїздах в транспортному режимі. Так, оприскувачі Патріот мають аксіально-поршневі насоси, що дозволяє використовувати функцію круїз-контроль. Круїз-контроль в нас безступінчастий, тобто в нас немає там перша, друга, третя, четверта ступені, тобто оператор може безступінчасто визначати ліміт швидкості за допомогою круїз-контролю. Ширина колії оприскувача Патріот регулюється від 3 до 4 метрів. Оприскувачі Патріот комплектуються двома гідравлічними насосами, що дає можливість покращити ходові властивості оприскувача в вологих умовах. Яким чином? Тобто у нас є два насоси. Один насос працює на переднє праве заднє ліве колесо, інший насос відповідно на переднє ліве заднє праве колесо. Таким чином в нас, коли буксує, наприклад, передня частина права, то автоматично працює і ліве колесо, яке підтягує оприскувач. Ми комплектуємо свої оприскувачі радарами швидкості, для того, щоб ви завжди, в будь-який момент могли бачити свою швидкість і бачити її точно. Великий бак з нержавіючої сталі, правильної форми для того, щоб якомога найкраще відбувалося перемішування і не було мертвих зон, де суміш гірше перемішується, відповідно, концентрація
таких баках, які мають неправильну форму протягом дня, протягом роботи, вона може змінюватися залежно від наповненості баку. Баки правильної форми і наявність перемішування за допомогою СОПа Вентурі допомагає отримати постійно, будь-який час, однакову концентрацію і гарно перемішану шумість.